Доброго ранку. Як і обіцяла, ми вже на гостьовому майданчику будемо говорити сьогодні про англомовну літературу. До нас сьогодні залинули пані Світлана, завідувач відділу абонементу Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва, та пані Ірина, головний бібліотекар відділу абонементу Кіровоградської бібліотеки для юнацтва. Доброго вам ранку. Доброго ранку. 2016 рік оголошено роком англійської мови в Україні. Що цікавого буде з цієї нагоди у вашій бібліотеці? Розкажіть нам. Звичайно, наша бібліотека долучилась до ініціативи президента. Найперше хочу сказати, що в нас зібрано великий фонд іноземної літератури, ну і саме англійської мови. Цю літературу нам подарували швейцарські волонтери, і хочу сказати, що в нас користувачі можуть знайти як класичні твори, наприклад, почитати Шекспіра, Байрона, Дікенса. Мовою оригіналу. Так, так, звичайно, мовою оригіналу. Ну і сучасна література в нас є, наприклад, почитати Кінга в оригіналі теж буде цікаво. Нічого, тільки потім під ковдру і бійтеся. Сьогодні ми принесли ось адаптовану літературу, теж ми прийшли з книжечками, хотіла розказати про них. Розказуй. Чим цікава адаптована література? Тим, що спрощена лексика, граматичні конструкції, тобто легше нашому читачу сприймати цей текст. Тут, ну, наприклад, показуйте, що у вас ось, там? Ну, твори досить відомі, ті, що всі їх читали, я думаю, кожен, ну, знає про вбивство на вулиці Морхедерга, Аналан По, собака Баскервілів, Конан Дойль, так? Різдвяний король Дікенс, Фіджеральд, Великий Гетсбі, тобто такі відомі твори, які всі читали в перекладі, тепер є можливість порівняти переклад з оригінальною мовою. Тим самим покращити своє знання. Свої знання, так, звичайно. Дивіться, от у вас, окрім року 2016-му в англійську, чи ваші користувачі, вони зацікавлені саме в англійській літературі? Наприклад, я такий екзальтований апологет англомовної літератури, тому що люблю. Англійці і англомовні письменники пишуть влучно. Ваші читачі, вони роблять якісь симбіози, наприклад, класичної англійської літератури із сучасною? Звичайно, роблять, звичайно, цікавляться. Ну, по-перше, поруч з нами знаходиться університет, де вивчають іноземні мови, так, факультет іноземних мов. І, звичайно, найбільше користувачів саме з цього університету. Крім цього, багато книжкових виставок ми презентуємо для наших користувачів, щоб їм легше було працювати з цим фондом. Наприклад, в цьому році постійно діє виставка «Англія. Відома і невідома». А це виставка яка вона? Ми знаємо, що є віртуальна виставка. Це звичайна книжкова виставка, про віртуальну ми теж розповімо. «Англія. Відома і невідома» – там ми розповідаємо про Англію як країну, звичайно, про її літературу і мову. Також цікава у нас виставка протягом року, оновлюється 4 рази на рік, тобто ще квартально. Читаємо в оригіналі. Чим теж вона цікава, що за жанрами виставляється. У нас вже були книги про кохання, була «Весна, пора кохання», потім були детективи, на черзі у нас пригоди. І літо, історичні романи. Так. Літо, пора пригод, осінь, пора. Тобто за жанрами і так далі. І дуже користуються великим попитом. Великим попитом ці виставки користуються. Давайте далі про віртуальну виставку. Так, у нас готується віртуальна виставка. Скоро вона буде на нашому сайті, сайті бібліотеки для юнацтва, адреса сайту lib.ru.ua. Ця виставка, перш ніж підготуватися до неї, ми зробили усне опитування наших користувачів, а що б вони читають з англомовної літератури і які б вони книги порекомендували як кращі. Потім ми створили такі три розділи, де включили класичні англійські твори, сучасну англійську літературу та літературу мовою оригіналом. Хотіла б сказати, що англійська література включає в себе не тільки твори англійців, а й тих письменників, які писали саме англійською мовою. Англомовні. Так, саме англомовна література. Віртуальна виставка чим краще, чим цікавіша за таку звичайну виставку, тим, що нею можуть скористатися більше людей, тому що вони можуть легко зайти на наш сайт, познайомитися з книгами, тому що там будуть обкладинки та анотації, а потім замовити їх у нас назва в бібліотеці. Назва сайту, підкажіть нам. Сайт, адреса сайту lib.ru.ua. Дуже які просто. Там книжки представлені, бо така структура, хоча б декілька, можете назвати? Книги, класичні твори, Шекспір, Байрон, Дікенс,
сучасні твори, наприклад, твори Ролінг, Гаррі Поттер буде виставлений. Так, і звичайно, да, Толкін. Ну і звичайно, твори мови оригіналу – це англійська література. Ось навіть ці книги, які зараз принесла Ірина, вони будуть так там виставлені. Ще хочу вас запитати, от яка у вас статистика відвідування вашої бібліотеки? Більше у вас якісь дорослі люди відвідують, чи все-таки підлітки? Як більше? Ви ж там працюєте, ви знаєте, просто мені особисто цікаво, який прошарок найбільше читає? Найбільше читає молодь. Молодь. Ми всі наші заходи, так, всі наші заходи і книжкові виставки ми орієнтуємо саме на молодь, навіть таких, як ми з вами. Чудово. Ось є ще така проблема в бібліотеках, наразі вона наявна, що не мають, наприклад, сучасної літератури не представлена, або якщо є вона, то в малої кількості. Можливо, треба якось завлікати до себе якихось спонсорів, щоб допомагали, тому що, я думаю, якщо буде у вас більше якоїсь сучасної літератури, то ще більше до вас приближать, і ще більше людей будуть читати, тому що в декого немає планшета, щоб електронною скачати видання, або немає грошей, щоб купити ту книжку, тому що зараз книга дуже дорога. Ну, скажімо, нас, в принципі, гарно комплектується бібліотека. Ми постійно отримуємо нові книги, ось бачите, буквально отримали на днях ці книжечки, що ми до вас принесли. Тому, ну, в більшості ми задовольняємо запити ті, які нам. Оце просто, це ж класична, а от сучасних, наприклад, Ремстон Рікс, наприклад, такі автори, Кінілі. Ну, на жаль, не всі наші видавництва видають такі книги, тому все, що видають наші українські видавництва, ми намагаємося купити, всі новинки в нас є. А ще нам, звичайно, дарують книги-користувачі, які подорожують і привозять нам із-за кордону. А ви що, навіть таке є? Так, так. Тобто вам можна подарувати, просто є книги, наприклад, Дуйте, будь ласка, книги, приносьте до обласної бібліотеки для нас. Це як вони... діти, знаєте, якщо їх багато, треба кудись вже їх дівати, щоб немає не складати. Ми дякуємо вам за цікаву інформацію, за ті заходи, які будуть відбуватися, і події. Як вас можна знайти, ми вже знаємо, це сайт бібліотеки. Тому дякуємо вас і запрошуємо ще раз. А ви читайте побільше, краще візьміть книгу і закиньте той телевізор. Але окрім ранкової кави, нас дивіться зранку, по 7:20 до 9:00, читайте книжки. Далі реклама, потім кліп, побачимося.